Доброго дня, шановний український народе. В нашій повсякденній діяльності ми робимо все, щоб робити нашу країну сильнішою. В безпековому секторі, в економічному, політичному, дипломатичному. Всі ці зусилля ми направляємо на те, аби захистити народ України від агресії Російської Федерації, від викликів сьогодення, і щоб дозволило нам сміливо дивитись в майбутнє. І це не тільки щоденна важка праця, але й насамперед неоцінений вклад тих, хто зі зброєю в руках з 2014 року захищає нашу країну від ворожої агресії Російської Федерації. І дуже багато молодих хлопців, дівчат, дорослих чоловіків і жінок віддало своє життя за те, щоб ми могли займатися питаннями майбутнього сьогодні. І вшанування пам'яті тих, хто загинув, є дуже серйозним питанням для української влади. У 2015 році жодного заходу не було, де б українська влада висловлювала співчуття на офіційному рівні. В 16-му була та сама ситуація, в 17-му, на жаль, в 18-му. Я дуже хочу, щоб 19-й рік увійшов в історію як рік, коли ми почнемо на державному рівні вшановувати пам'ять всіх тих, хто віддав життя в боротьбі за Україну, особливо в російсько-українському конфлікті. Ми багато думали над тим, як зробити це найкраще. І у численних нарадах, спілкуванні безпосередньому, роздумах, як це правильно зробити, ми вивчали думки не тільки родичів загиблих наших героїв, не тільки представників Міністерства оборони, Генерального штабу, в тому числі духовенства за участі і патріарха Філарета, і представників Української греко-католицької церкви. І всі ми були одностайними в тому, що такий день має бути обов'язково. І навіть визначили дату, що це має бути 29 серпня, як день, коли ми понесли найбільші втрати серед особового складу захисників нашої держави. Для того, щоб оформити це на офіційному рівні, ще в 2016 році групою депутатів зі мною на чолі була підготовлена і подана постанова Верховної Ради про те, щоб такий день був встановлений. Але ми вирішили, що самим правильним в юридичному контексті буде відповідний указ президента. І насправді з президентом було погоджено всі тонкощі, деталі і текст указу. На жаль, по сьогодні цього указу немає. І невизначеність в цьому питанні не може продовжуватись нескінченно. Саме через те на останньому засіданні фракції Народного фронту ми підняли це питання на обговорення. І результатом нашого обговорення було спільне рішення, спільне одноголосне рішення фракції Народного фронту звернутися до президента з метою знайти час і підписати вже готовий указ і встановити дату вшанування Дня пам'яті загиблих захисників України, які віддали життя в боротьбі за нашу державу з ворогом Російської Федерації. Я хочу зачитати повний текст і хочу звернути увагу, що це питання не є в жодному разі політичним. Воно є боргом всіх нас, живих, перед тими, хто спостерігає за нашу роботу на небесах. Депутатська фракція політичної партії «Народний фронт» засвідчує президенту свою повагу і підтримку у державотворчих процесах, у яких ми, як учасники коаліції, є невід'ємною складовою у прийнятті рішень Верховної Ради України. В умовах воєнної агресії Російської Федерації проти України особливої уваги потребує зміцнення та посилення сектору безпеки і оборони країни, соціального захисту військовослужбовців, членів їх родин, підняття престижу та поваги до військової служби. Для цього було зроблено багато, але досі залишається невирішеним питанням вшанування пам'яті загиблих захисників України, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України,
що призводить до глибокого обурення і нерозуміння з боку членів родин загиблих захисників, громадських організацій і, зокрема, військовослужбовців. Згідно з одноголосним рішенням депутатської фракції політичної партії «Народний фронт», звертаємось до вас, пане президенте, з пропозицією затвердити відповідним указом президента України День вшанування пам'яті героїв, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, та розпочати процес підготовки до його належного проведення. Дякую всім за увагу.